Як вам зараз, от які висновки у вас напрошуються, коли ви бачите от уже за кілька останніх тижнів або за місяць пересування? Не супермасові, але певні маневри відбуваються, певні живу силу переміщують росіяни. До чого готуються і насправді вимальовується напрямок, який основний для них? Ну, я вже декілька місяців також кажу, що взагалі та ситуація, яка складається в зоні бойових дій, вона дозволяє російським окупантам здійснювати наступальні та штурмові дії виключно на одному плацдармі. Це на Донецькому плацдармі. А якщо ми кажемо про Запорізьку область, вона що у грудні 2022 року, що у січні, що зараз у лютому, вона не є тим плацдармом, який можуть використовувати росіяни для масштабного наступу по фронту 100 кілометрів. Той ресурс, який зараз там сконцентрований, це приблизно 30 батальйонів тактичних груп. Вони сконцентровані в першу чергу в трикутнику Васильівка, Токмак, Мелітополь. І вони за характером значно гірші по комплектації, аніж, наприклад, східного угруповання. Їм не вистачає ББМ, їм не вистачає багато чого. Є ще велике питання щодо забезпечення підрозділів під час наступу через логістичну артерію, таку як Кримський міст. А найголовніше – це те, що реальну загрозу вони можуть становити виключно по вузькому напрямку. Наприклад, в напрямку Горіхів або в напрямку Гуляйполе, але не по широкому фронту. Отже, широкого масштабного наступу з цього плацдарму не очікується. Виключно імітація по вузьким напрямкам. Що ж на іншому місці, на іншому плацдармі? Ви говорите, що Донеччина таки може бути місцем вужчого, але масованішого і жорсткішого наступу, спроби, принаймні, з російського боку. Так, там більш, скажімо так, штатно комплектовані підрозділи розташовані, там будуть приймати участь у наступальних діях, та й вона і зараз присутня, перша танкова армія. Підрозділи в достатній кількості для проведення штурмових дій, але все ж таки є декілька питань. Луганщина, наприклад, у цьому сенсі вона не зможе допомогти якось масштабно Донецькому плацдарму. Ну, наприклад, багато хто казав напрямок Ліману, наступальні дії, вихід з Креміної російських окупантів. Тут все насправді дуже складно, тому що Креміна зараз знаходиться в дуже цікавому становищі, яке важко назвати зараз оперативним оточенням, але саме ті локації, які знаходяться під контролем Збройних сил України, в першу чергу на південь від Креміної, це ліс, та повний вогневий контроль траси Р-66 від Креміної до Сватова, вони не дозволяють росіянам використовувати Луганський плацдарм повністю для наступу. Ну і крім цього, болота. Болота, вони не дають можливості при теплій погоді, коли немає досить серйозних морозів, тривалих, коли замерзає ґрунт, не дозволяють вести ефективні наступальні дії. А ось на Донецькому плацдармі, дійсно, в напрямку Авдіївки та Вугледару можуть здійснюватися досить інтенсивні та активні бойові дії. Ресурс для цього в них є. Логістика більш-менш, але все ж таки працює. Єдина їх проблема – це наші лінії оборони, які там формувалися з 2014 року. Щоб прорвати ці лінії оборони, їм потрібен набагато більший ресурс. І тут виникає ще дуже цікаве питання. Де вони візьмуть цей ресурс в найближчі місяці або два? Чи стягнуть з інших плацдармів, тим самим послабивши їх та відкривши ворота для нашого контрнаступу? Або все ж таки об'являють про масштабну мобілізацію.